Сьогодні представники уряду Угорщини передали Закарпаттю 8 тисяч доз вакцини від кору, паротиту і краснухи, які закуплені Міністерством людських ресурсів у рамках угорської національної програми з імунізації. Препарати як гуманітарну допомогу отримає Закарпатська обласна організація Червоного Хреста України і передасть інфекційному відділенню обласної клінічної лікарні для щеплень дітей. Слід зазначити, що епідемічна ситуація в краї у зв'язку із захворюванням на кір досі залишається напруженою. Через стрімке поширення вірусу днями на карантин закрили школи і дитсадки Тячівщини та Іршавщини. Алада Мукачева виділила з місцевого бюджету кошти для додаткової вакцинації дітей, в першу чергу тих, які відвідують дошкільні навчальні заклади. Наразі найбільше хворих на кір зареєстровано в Ужгородському і в Тячівському районах області.